І що, як воно? Ну, нормально. Можна ходити. Можна. Баскетбол ніхто не хоче грати. Не можна, в принципі, як летіти. Холодно не буде на тренажері. Повернули тренажер на місце. Ви любимий, так? Да? Ну, такий класний. Весною можна буде знову ходити. Я думаю, ходять. Вот оно, все. Подожди, я тебе покажу. Оно на карте памяти. Що, піддамося туди на алею? Туди. Ага. Маєш настрій? Зняти так. Де, не, можна піти подивитися. Так, там катаються на горці. Тут катаються? Катаються, якась там горка є. Та йдемо туди прямо так. А? Прямо туди наверх піднімаємося. Ага. А ми ж там теж катаються. Теж катаються. Ну нормально, якщо хотіти. Ну, бачиш, куди заїхав.
Угу. Тобі яка година? 10. 10? Ні, за 15. 15.